час Сєвєро-Восток, не так висок. Отак, на Донбасі відсвяткували День Шахтаря. От тільки забійники були не місцеві, а російські, українські позиції, псевдогірники. З нагоди свята накривали з усіх можливих калібрів. Наші хлопці хоч і зв'язаними Мінськом руками, і гідну відсіч таки дали. Пам'ятаючи, як терористи привітали їх з Днем Незалежності, борг повернули сповна. На передовій буває лише затище перед вогняним шквалом. І у найближчому майбутньому навряд чи щось зміниться. Бо хоч Україна і готова з 1 вересня оголосити по лінії зіткнення режим тиші, ворог мовчати не збирається. Інакше чому знову перекидає до наших кордонів живу силу та важку бронетехніку? Це спецкор. Ми починаємо. З мінометів, кулеметів та снайперки привітали українських вояків у Мар'їнці псевдогірники з Днем Шахтаря. Без терміну давності. Ми втратили тільки за 10 хвилин 40 чоловік. В Україні досі лічать вбитих українців під Іловайськом, а за оточення так ніхто і не відповів. Троє загиблих. Стріляли не менше, ніж з двох автоматів. На Львівщині підірвали позашляховик бізнесмена. 2 роки. Болю, спогадів та сліз. Іловайськ так і лишився братською могилою і нерозслідуваною трагедією Збройних сил України. Загиблих лічать і досі. Офіційна статистика – 366 полеглих, понад 400 поранених. Ніхто з військового командування так і не відповів за оточення та розстріл наших військ. Причиною трагедії вищі офіцери Генштабу називають раптове вторгнення російських військ. Ніби і не доповідала розвідка про сусідські війська, які щодня тоді переходили кордон. Натомість команда звучала не панікувати і спостерігати. Сьогодні на Михайлівській площі згадують жертв Іловайської трагедії, але скільки їх полягло в котлі, досі невідомо. Відомо, що вони зайшли в так званий зелений коридор. Сьогодні його символічно позначили сухими сонячниками. Але цей зелений коридор, що нібито надала Росія, для українців став, по суті, дорогою смерті. Лунають дані, що при виході розстріляли 366 бійців, ще 300 поранених і 158 військових і досі вважаються безвісти зниклими. Але ті, хто вийшов з Іловайського котла, кажуть, що навіть ці приголомшливі цифри не остаточні. Три колони, які були розбиті вщент, ми втратили тільки за 10 хвилин 40 чоловік. Щоб не втратити всіх поранених, вони здалися в полон, каже Леший. 4 місяці він провів у підвалах Донецького СБУ. Так що можна в трудову записати, що я працівник Донецького СБУ. Сьогодні такі, як він, у натовпі шукають своїх побратимів, щоб разом згадати тих, хто не вийшов з котла. Оцей хлопець – це герой України. Він намагався врятувати автобус, щоб ранених можна було відвозити, бо вже було вбитих більше до сотні. На стіні пам'яті сотні фотографій. Серед них вона знаходить свого Женю. Без дитини. Пів-7 ранку прислав смс-ку, будемо прорватися до своїх, вечором подзвоню. Він більше не подзвонив, а тіло Жені 8 місяців вона шукала у прифронтових моргах. Таких історій безліч. Родичі переповідають одне одному обставини смерті своїх близьких. В 9:30 я знаю время этого масового розстрілу, в 9:30 он погиб. Я не могла себе представити, що моєго сина сожгли. Ми його знайшли по татуїровці. Наталя 2 роки чекає результатів розслідування Іловайської трагедії. Тому, крім поминальних заходів, вона ще й ходила і на пікет до Генеральної прокуратури. В першу чергу Росія. Я знаю, це агресор. Я їх взагалі людей не вважаю ту сторону. Але є люди, які з нами тут живуть, які у власті. Вони повинні відповісти. Родичі вимагають особистої зустрічі з генпрокурором Юрієм Луценко. Ваші вимоги зустрітися з кимось з керівництва? Ні, генеральним прокурором Юрієм Луценком. Добре. Їхні вимоги – звільнити військового прокурора, оприлюднити засекречені матеріали і передати справу до суду. Уходимо, уходимо, уходимо! 18 серпня 2014 року українські військові зайшли в Іловайськ, а вже за 10 днів противник їх бере в оточення. Лише 25 серпня, за словами Генштабу, стало відомо про вторгнення на територію України 16 тисяч російських військових. Міноборони основну провину за кількість жертв покладає на агресора, а родичі, а головне військові, яким вдалося вийти з котла, кажуть, що такі масштабні втрати сталися, бо частини і підрозділи не отримували чітких команд і не знали, що робити. Микола Кулесник розповідає, у батальйоні «Кривбас» загинув кожен 5-й боєць і близько 20 досі вважаються зниклими безвісти. Їхні родичі не отримали жодних компенсацій чи підтримки від Міноборони, тому вони збираються позиватися до міністерства. Родини загиблих, родини поранених, родини зниклих безвісті, родини полонених готують колективного іску до
Міністерства оборони, до Генштабу, до держави України, мабуть, щоб вона розбиралася. На поминальних заходах немає представників Міністерства оборони. Генеральний штаб оприлюднює розлоги інтерв'ю свого очільника. Віктор Муженко каже, за всі свої рішення готовий відповідати. Неузгодженість, хаотичність і, мабуть, скажімо так, недостатня компетентність при плануванні даної операції. Я готовий туди за всі, я вже казав, свої рішення, за всі свої розпорядження, які я віддавав, і навіть за ті, які в тому числі і потягнули за собою втрати. Крім Муженка, у слідства були запитання і до тодішнього Міністерства оборони Валерія Гелетея. Але коли справу передадуть до суду, невідомо і нині. Ірина Маркевич, Алла Хоцянівська, Андрій Вєтишкін та Роман Сукач. Спецкор 2+2. Вшанували загиблих в Іловайській трагедії і на передовій. Солдати батальйону «Донбас Україна» просто у Мар'їнці згадали полеглих та нагородили тих, хто вижив і досі служить. 22 загиблих, 111 полонених та 20 зниклих безвісти – така ціна виходу Донбасу з Іловайського котла. Вони зайшли в місто одними з перших і залишали разом з усіма 29 серпня під обстрілами росіян. Зараз у підрозділі служать 8 бійців, що вийшли з котла. У нас не было опыта проведения именно вот таких вот операций. Вот. Мы на что смогли, мы показали. И я хочу еще раз отметить тех бойцов, тех ребят, которые оказались в полном двойном окружении и воевали достойно, воевали мужественно. Перекручують ті події дехто. Дехто не договорює, а дехто, щоб, можливо, знайти якісь, скажімо, оправдання для когось чи для чогось, говорить не завжди правду. От. Деякі дають оцінку, багато у нас є сьогодні спеціалістів, які там не були, які цього не знають. І я ще раз говорю, всі ті, хто там був, вони герої. Один військовий загинув і ще 9 поранені. Доба у зоні АТО пройшла з безперервними обстрілами по всій лінії фронту. Позиції українських військових у Пісках обстрілювали із зенітних установок, гатили також із танків і мінометів. Епіцентром протистояння в цьому районі лишається шахта Бутівка. На Луганщині найгарячіше було у Станиці Луганській, а на Маріупольському напрямі із заборонених мінометів б'ють по Широкиному та Талаківці. Там доба почалась із артобстрілів по житловому сектору Красногорівки. Бойовики випустили снаряди реактивної системи «Град-П». Стверджують, у штабі АТО будинок мирних жителів зруйновано і в Авдіївці. Там, по позиціям українських військових, бойовики цієї ночі випустили понад сотню артилерійських снарядів. Самі обстріли тривають цілодобово. За інформацією розвідки, противник застосував усе наявне штатне озброєння, зокрема і танки та гаубиці калібром 122 мм Д-30. День шахтаря на передовій під Мар'їнкою. Проросійські гірники не шкодували боєприпасів ані малого калібру, ані великого. Гатили так, що земля ходором ходила. На щастя, на українських позиціях минулося без крові. Відповідали наші бійці з того, що мають, але у вправних руках і гранатомети роблять свою справу. Євген Назаренко з передової. Ми заїжджаємо в Мар'їнку ще до 6-ї вечора. Зазвичай терористи в цей час ще сплять. Іначе так воно і є. Наш провідник Мачук проводить нам екскурсію передньою лінією. От це буквально, от цей дом згорів позавчора. От це позавчора згорів. Прильот РПГ. Але ситуація потроху починає загострюватися. Спочатку пристрілку робить ворожий снайпер. Да, направлення час северо-восток. Метрів 600. Але згодом трилітерна армія активізується, і нам довелось трошки побігати. Вочевидь, ентузіазм так званих шахтарів у цей святковий день вже дійшов до апогею, і вони відкривають вогонь просто по нас. Бьють! Сепаратисти! Де? Яке окно? Ану, відходь. По цій позиції ворог б'є одразу з трьох сторін. Подекуди відстань до нього не більше 100 метрів. Зараз російські шахтарі луплять з покинутого коровника. О, працює, пане. 45. Дальня. О, вогня. Боня. Боня.
В бік терористів летять сотні кілограм свинця. Бійці батальйону «Донбас Україна» тільки встигають перезаряджатись та підносити нове БК. Ну ти ще нормально, ти що танк не приїхав? Так, якщо буде танк, це буде взагалі джекпот. Проте противник продовжує насипати, лише стрілецькою зброєю їх вже не вгамувати. Терористи почали вогонь по нашій позиції, зараз хлопці дадуть гідну відсіч. Ну, наскільки це можливо. Проте псевдошахтарі ніяк не втихомиряться. День шахтера отмічають. Так, день шахтера отмічають. Шахтери з Росії. Мачу, як ніхто розбирається в шахтарях, адже сам родом з Бахмута, і війна за свою землю йому ближче, ніж для будь-кого. Алло, воюємо, привіт. Час вже буде. Проте терористи ніби зомбі все ще лізуть у Мар'їнку, тому українські оборонці знову беруться за зброю. Отак їм. Хорошо, пошел. Пошел? Да. Отлично. Цель, точно. Да? Позиції терористів задимились, як і зброя бійців Донбасу, яка вже не витримує напруги. Согнулся глушитель на пулеметі, відведення огня. Тряпка плавиться. День шахтера удался. Для них. Вони нас з Днем Незалежності поздравляли, а ми їх з Днем Шахтера. Нашу знімальну групу евакуюють з Мар'їнки, адже бліндажі вузенькі, зайві люди під час бою тут не потрібні. І на шаленій швидкості летимо містом у безпечне місце. Євген Назаренко, Павел Меснов, спецкор 2+2. Росія раптово перекинула до Криму та Краснодарського краю десантників і морських піхотинців. Військові з Волгоградської області прибули на анексований півострів, цитата, у рамках раптової перевірки. У російському Міноборони, кажуть, військові отримали інженерне обладнання, виконали бойове злагодження та провели стрільби на полігоні. Окрім того, Москва вирішила перевірити низку своїх міністерств та банків на здатність працювати в умовах воєнного часу. Кремль розпочав масштабну позапланову перевірку своїх військ на кордоні з Україною минулого тижня. За даними української розвідки, вздовж державного кордону та на окупованих територіях наразі перебуває 41 600 російських солдатів. Окрім 3 сотень танків і 3,5 сотень артилерійських систем, у них 4 тактичних ракетних комплекси «Точка-У». У Кропивницькому вшанували пам'ять героя-прикордонника Олега Паршутіна, який загинув 2 роки тому під час мінометного обстрілу з території Росії прикордонної застави Василівка Амросівського району. Тоді там полягло 4 прикордонників, 3 з них уродженці Кіровоградщини. Ще 7 військових дістали поранення. На честь Олега Паршутіна в обласному центрі назвали вулицю. На фасаді хлібзаводу, де раніше працював Олег, урочисто відкрили меморіальну дошку. Як в нашому гімні, і душу, і тіло він віддав за народ України. Тому ми хочемо і підтримати рідних, і близьких, і уквічити пам'ять. Ну і нащадки, щоб пам'ятали, хто серед них жив, що проста людина, простий робітник, віддав своє життя не просто, а що це була дань часу, тому що він захищав кордони нашої держави. Міні-бронетранспортер «Укроборонпром» розробив машину, яка менша у рази від справжнього БТРа. Назвали «Фантом». Ця машина може стріляти, перевозити боєкомплекти і навіть поранених. І що найцікавіше, не потребує механіка водія, бо керується дистанційно і має запас ходу 20 кілометрів. Олександр Шелко про військові новинки, такі необхідні для фронту. Цехи бронетанкового заводу заповнені новою технікою. Частина модернізовані зразки, решта приїхали на ремонт просто із зони АТО. Якось цей БТР, який бійці прозвали Чупакабра. Ну, заїхав він туди Чебурашкою, а виїхав Чупакаброю. Тому що появився ніоткуди, страшно всім було. Бронетранспортер підбили у бою за Широкине, і тепер ось над ним уже чаклують майстри. Він ще встиг 20 снарядів випустити по танку і пушку заклинуло. Екіпаж залишився живий, ну, другий снаряд вже просто вивів з-під башту, він просто вивів з ладу повністю бойову машину. Машину оглядає слюсар бронетанкового заводу. Воно вже, мабуть, встановлення не підлежить. Заберемо, що нам треба, да і все, будемо вже щось складувати вже нове. Складати нове тут навчилися і навіть впроваджують передові технології, як от другий двигун. Це додаткове керування баштою, а отже більше шансів врятувати життя солдатів. Як запасний, Діма, завіюємо. Увага, запуск.
А от у цьому бронетранспортері взагалі не може нікого пошкодити, бо керується він дистанційно. Усередині нікого немає. Його на лінію фронту привозитиме ось цей великий бронетранспортер, а оператор за допомогою пульта і антени зможе відправляти його на відстань більше 2 кілометрів. Малюк під назвою «Фантом» може стріляти, передавати у центр зображення і рятувати поранених без ризику для життя інших бійців. А ось така техніка є лише в 10 країнах світу. Безпілотник здатен не просто вести розвідку, а й стріляти. І не просто скидати снаряд, а робити це прицільно. Це високоточне озброєння, прицільний за лазерним променем. Він йде на ціль з високою точністю. Наша місць буде тільки зростати. Щоб коли говорили «українська зброя», всі розуміли, що це найкраща зброя. Така задача стоїть сьогодні перед нами. А ще тут нові вітчизняні міномети, снайперська гвинтівка. Частина озброєння ще проходить випробування, але розробники обіцяють працювати без затримок, щоб новинки якомога швидше підсилили українську армію. Олександр Шилко, Андрій Сокуренко, Спецкор 2+2. У Дніпрі поранений доброволець створив реабілітаційний центр для бійців АТО та їхніх родин. Тут безкоштовне лікування та відновлення пройшли вже більше 1000 пацієнтів. Але нині реабілітаційний центр під загрозою закриття, адже самотужки фінансувати його роботу Сергій Куршаков не в змозі. Разом можемо зібрати кошти, аби центр не закрили. З миру по нитці. 40 кілометрів на велосипеді, активне життя та насичена робота. Такий Сергій Куршаков нині, а влітку 14-го був на межі смерті. Під час боїв на Донеччині він закрив собою бійців від вибуху гранати. Його тіло було просто зрешечене осколками, загроза втрати ока, ноги та руки. Командир взводу батальйону «Кривбас» іще тоді пообіцяв – стане на ноги і бігатиме. Коли я зіткнувся зі своїм питанням, де відновлюватися, то це було або дуже дорого, або треба було це робити там, в 10 містах по місту, що було неудобно. У реабілітаційному центрі він зібрав 20 фахівців, що допомагають відновити здоров'я після травм, поранень, контузій чи загострення хвороб. Лікування цілком безкоштовно для бійців АТО та їхніх родичів. Хорошо для тих, хто не може себе забезпечити масажем, допустимо, або ще чим-то. А так прийшов, тобі предложили, ти і здоров'я своє підтримуєш. У двох кабінетах безперервно тривають одразу кілька сеансів. Лише за останній місяць тут допомогу отримали 170 бійців АТО. Вони улучшають кровообращення, улучшають венозний отток. Благодаря цьому кров головного мозку насичається кислородом, зменшується головна боль. Знімається спазм мишць. Лікування п'явками та фізіотерапевтичними апаратами, заняття спортом та відновлювальні масажі. Програму реабілітації складають окремо для кожного. Це називається уровень життя. Тобто реабілітація дозволяє себе комфортно відчувати і влитися в звичайний соціум. Вернувшись оттуда. Зараз у нього найменший пацієнт – шестимісячний Богданчик. Він народився, коли його батько відновлював здоров'я після поранення в АТО. Дійсно ожив і далі встав в ряди. Дуже благодарний, що така от є допомога. Він пройшов 2 курси тут масажу і на сьогоднішній день може далі працювати. Служить. Але після року роботи реабілітаційний центр допоможе собі сам під загрозою закриття, адже благодійна допомога вичерпана, як і власні кошти, каже Сергій Куршаков. На самом деле критично. Потрібно щомісяця купувати витратні матеріали, сплачувати оренду приміщень та зарплату лікарям, хоч вони й погодилися на мінімум. Підтримати реабілітаційний центр для воїнів АТО та їхніх родин просять усіх небайдужих. Ольга Лосько, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2. Аби центр не закрили, треба зібрати певну суму грошей. Зробити самотужки волонтер цього не може, тому потребує нашої підтримки. Усі реквізити на сайті каналу 2+2 у розділі «Допомога». 3 загиблих на Львівщині невідомі підірвали позашляховик «Мерседес» місцевого бізнесмена. За інформацією поліції, поблизу в лісі знайшли гільзи та порожні автоматні магазини, а свідки начебто чули постріли.
Вибух, що пролунав 10:30 на дорозі при виїзді на трасу, почуло чи не пів села. Я в кухні щось зробила. Воно як бабахнуло. Я не подумала, що вибухнула машина. Вибух був такий потужний, що броньований автомобіль «Мерседес Кубик» підкинуло на кілька метрів. Машина загорілась, кажуть правоохоронці. Троє людей загинули на місці. Біля авто вирва діаметром 4 метри, а у лісі поблизу правоохоронці знайшли залишки зброї. Найвірогідніше, пристрій заклали під дорожнє полотно, кажуть поліцейські. Після вибуху машину розстріляли. Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Ми виявили на місці два рожки від автомата відстріляних і нерозряджений гранатомет. Цією дорогою їхав кортеж місцевого бізнесмена, власника холодкомбінату, кажуть у поліції. У першому авто «Мерседесі Кубику» їхало четверо охоронців. Далі «Нива Шевроле» теж із бодігардами. І вже у третьому «Мерседесі» їхав бізнесмен. Від вибуху постраждала тільки перша автівка. Бізнесмен утік. На зв'язок із правоохоронцями він поки що не виходить. Адвокат підприємця не знає, чи надходили йому погрози. Є якісь підозри? Немає. В мене немає. У вас немає. Спитайтеся в пана Богдана. Скажіть, будь ласка, він має право на приватне життя? Єдиний охоронець, що вижив у підірваній автівці, почувається добре і дає свідчення. За попередніми даними поліції, все, що тут відбулося, це бізнесово-бандитські розбірки. На допомогу львівським правоохоронцям з Києва вилетіла слідчо-оперативна група. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, спецкор 2+2. Відкрите тренування національної збірної просто у ці хвилини. Усі хочуть можуть поспілкуватися з головною командою країни. Це перший вихід наших хлопців під керуванням нового тренера Андрія Шевченка. Чого очікувати від зустрічі з сині-жовтими та чому їм так не конче необхідна підтримка? Дмитро Фурдак розповість. Довгих 5 місяців збірна України з футболу не грала на рідній землі. І от за тиждень на цій найбільшій спортивній арені українці гратимуть за порожніх трибун. Таким є покарання ФІФА за нібито прояви неонацизму під час матчу Україна-Сан-Марино 3 роки тому. Тож, глядачі сьогоднішній матч зможуть побачити лише по телевізору або на величезному екрані. Просто біля Олімпійського облаштують фан-зону. Тож сьогодні новий головний тренер Андрій Шевченко обіцяє максимально відкрите тренування для усіх охочих. Він запевняє, кожен зможе зробити фотографію з улюбленим футболістом і переконує, що без нашої підтримки збірній не обійтися. Як звісно, перший матч відборочного циклу чемпіонату світу пройде при пустих трибунах. Но футбол без болельщиков невозможен. Поэтому я приглашаю всех посетить нашу первую открытую тренировку в Киеве. Приходите в понедельник в 6:30 на Олимпийский. И не забудьте взять детей. Мы с вами одна команда. Видатний футболіст минулого Андрій Шевченко очолив нашу збірну після провалу жовто-синіх на чемпіонаті Європи у Франції. Шевченко обіцяє, під його керівництвом хлопці заграють по-новому. Ну, а чи так це ми зможемо побачити вже 5 вересня, саме тоді наша збірна розпочинає відбірковий етап на чемпіонат світу 2018. Він має відбутися у Росії. Перший наш матч із командою Ісландії. Ісландці, я нагадаю, приємно всіх здивували, пробившись аж до чвертьфіналу Євро-2016 у Франції. Зазначу, що за нібито прояв неонацизму під час того самого матчу Україна-Сан-Марино покарали всю арену Львів. Тож під час відбіркового циклу на ЧС-2018 жодного офіційного матчу у Львові зіграно не буде. Після гри з ісландцями наші хлопці вирушають на битву до Туреччини із тамтешною командою. Ну, а після цього Україна поміряється силами із новачком ФІФА, збірною командою Косова. Але через те, що офіційний Київ не визнає цієї республіки, ця гра відбудеться на нейтральному полі. Тож, уперше підтримати, власне, з трибун наших хлопців ми всі зможемо аж 12 листопада під час зустрічі Україна-Фінляндія в Одесі на стадіоні Чорноморець. Дмитро Фордак та Андрій Хлус, спецкор 2+2. Місити багнюку, долати рови, річки та брати найвищі гірські вершини – це те, без чого вже не можуть жити люди, які називають себе троферами. На відміну від ралійників, вони змагаються не на час, а на витривалість. Виконуючи найскладніші завдання, цьогорічний трофі-рейд зібрав на Прикарпатті аж 50 команд з різних куточків України і став наймасштабнішим за останні кілька років. Віталій Фанасієнко підкорив карпатські вершини разом із спортсменами-відчайдухами.
Вишукувавшись на старті, вони кидають виклик карпатам. Усі ці позашляховики, зібрані майже повністю власноруч, дадуть фору і німецьким, і японським, і навіть американським конструкторам. Оригінальними залишилась тільки одна рама цих паспорт. Кінцеву вартість уже зарядженого автомобіля, говорити, в них не заведено, аби не травмувати психіку, передусім свою. Дуже добре. Средства уже ніхто не считал, якщо чесно. Жони ваші знають про стоїмость? Конечно, конечно. Поїхали! Кілька десяток карпатських точок їм треба взяти не на швидкість, а просто вклавшись у регламент. І головне – повернутися на фініш своїм ходом. І ось навігатор Трофарів заводить на першу, де і розпочинаються справжні чоловічі розваги. Перескочивши через рів, вони беруть першу висоту, залишаючи за собою добре замішану багнюку. Інші трофери теж йдуть навпростець і натрапляють на цей самий рів. Для нас сьогодні перша точка, ми немножко зглупили, не туди поїхали. Помісивши багнюку, перескакуючи при цьому через каміння та колоди, трофери поповзли нагору. А у самих Карпатах трофери виглядають вже як комахи. Вони так само впевнено йдуть до поставлених цілей. Мені важко навіть уявити, що саме думають зараз пілоти та штурман, бачачи перед собою лише небо та смереки. Блукаючи за навігатором біля однієї з точок, цей екіпаж вирішує зупинитися і пошукати відмітку на дереві вже на своїх двох. Оператори, не хочете допомогти нам знайти точку? Організатори кажуть, що трофірей – це зовсім не квест, і заплутувати вони не планували. І нам не цікаво створювати такі умови, щоб учасники шукали точку. Саме головне – це правильно знайти заїзд на точку. Не ломитися там через якісь хащі, через каміння, не вбивати машину. А деякі трофери так захоплювалися перешкодами, що повністю збивалися з маршруту, ледь не опиняючись уже у іншій країні. Один екіпаж, попутавши дорогу, північ з півднем, поїхав в Закарпатську область і виїхав до кордону іншої держави, до Румунії. Може, якісь магнітні бурі були. Вже через 8 годин, взявши всі висоти, перші трофери почали повертатися на фініш. Після десятка запитань про відчуття організатори вирішують не відпускати спецкор на фініш, поки і ми не підкоримо Карпат. І ми розпочинаємо цю місію з гірської річки. Ця ділянка траси вважається не дуже складною, тому, аби не вірити учасникам на слово, хлопці зважуються і передають нам кермо у більш жорстких карпатських умовах. Що ж, тепер я вам скажу відверто, тут у Карпатах адреналін і справді зашкалює. Скорені карпатськими горами та річками. Віталій Фанасієнко, Роман Сукач, спецкор 2+2. Пиво, яке легко сплутати з вином, пиво на фруктах, спеціях і навіть шишках. В Івано-Франківську відбувся перший міжнародний фестиваль крафтового пива. Броварі привезли понад півсотні напоїв за власними унікальними рецептами. Організатори фестивалю поставили перед собою амбітну мету – навчити українців красиво пити, а відтак не хмеліти. Чи вийшло, бачила Алла Пас. З ароматом жасмину чи смереки, присмаком віскі чи ожини, з перцем, коріандром чи лимонно-апельсиновою скоринкою. Міцне для чоловіків та лагідне для жінок. Понад півсотні сортів пива привезли на фестиваль бровари з України та Європи. Так, я відчуваю запах піхти, лісу. Пиво з чорницею, дуже смачно. Для дівчат. За смаком нагадує, як мускатне вино. Це пиво запросто не купиш у будь-якому магазині. Крафтове дослівно перекладається як ремісницьке. Його варять на маленьких приватних броварнях, створюючи сотні власних унікальних рецептів. Є такий закон, баварський закон чистоти пива, де не може бути, крім солоду, хмілю і води, і інших інгредієнтів. А в крафтовому пиві насправді може бути що завгодно – фрукти, спеції. Дуже багато людей в Україні думають, що пиво – це нудно. Вони підходять і кажуть, а яке у вас світле чи темне? Ну, це, я не знаю, це, знаєте, це все одно, що купувати машину і сказати, мені просто потрібна машина з чотирма колесами і зелена. Це геть інший рівень пивної культури, який поступово доходить і до України. Адже такими напоями не напиваються, їх смакують. Тут інше. Тут ти п'єш пиво і не думаєш, як би, чим би ще поїсти, що ще до пива. Тобто просто ти його смакуєш. Перепустка на фестиваль. Келих його можна купити тут, а можна принести з дому улюблений. Головна умова, аби він був не пластиковий, а скляний. Організатори фестивалю переконують, так пиво пити не тільки красивіше, навіть смачніше. Смак пива навіть від форми келиха залежить, кажуть експерти. Тим вище бокал, тим він більше підчеркує горіч. Чим ширі бокал, він наоборот підчеркує яркі сладкі напіти, сладкі нотки. А запахи краще в таких бокалах, тому що вони їх утримують.
Більшість фестивальних келихів зумисне маленькі, лише до 300 грамів. І це саме для того, щоб гості пивного свята довше не хміліли, натомість могли посмакувати якнайбільше різних сортів крафтового пива. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор, 2+2. Дякую, що були з нами. Побачимось за добу, як завжди, у цій же порі о 18:30. Щастя!